На сьогоднішній день йдуть роботи по ямковому ремонту в центрі міста. Роботи будуть продовжуватись чисто по центру ще десь пару днів. Відбувається усунення і як ямковості, як на дорогах міста, так на місцях, де комунальні служби міста робили ремонтні роботи, пориви і так далі. Зроблено вже значну частину вулицю Одеську, вулицю Ратундівську, вулицю Чорновола. Погода дозволяє робити ці роботи так, як в принципі було заплановано на СКП «Комунальник». Після закінчення ямкового ремонту в центрі міста працівники СКП «Комунальник» продовжують свої роботи в сторону машинобудівного заводу, а саме так названа права сторона міста, а саме такі вулиці, як 1 грудня, Тімирязєва, Чкалова і так далі. І після цього вже будуть переходити на райони радіопроводного заводу та Богдана Хмельницького. Наголошую, що ямковий ремонт – це не єдиний ремонт на сьогоднішній день. На стадії завершення зараз проєктно-кошторисна документація по капітальному ремонту таких вулиць, як Героїв Небесної Сотні, Орлова, Мічуріна, Безім'яна та Громова. Також до переліку входить вулиця Захисників України від бульвару Богдана Хмельницького до вулиці Тараса Шевченка. Ви, мабуть, бачили, що в центрі міста КП «Водгеле» замінює трубопровід. Це зв'язано з тим, що запланований також капітальне будівництво тротуару, який буде пролягати від музичної школи аж до набережної нашого міста. Тому роботи продовжуються, роботи виконуються згідно плану, згідно графіку. Погодні умови нам в цьому допомагають.